До слова запрошується міністр внутрішніх справ України Ігор Володимирович Клименко. Прошу вас. Вельмишановний пане президенте України, шановне керівництво Офісу президента, шановний пане прем'єр-міністр, голово Верховної Ради, колеги урядовці, учасники Конгресу. Минув рік, як Росія здійснила повномасштабне вторгнення на територію України. І з 24 лютого кожен регіон, кожна громада за лічені години перетворились на фортеці, коли тисячі добровольців і активістів стали на захист свого міста, району чи регіону. Ми всі об'єдналися заради перемоги. Однак вона має бути не лише на полі бою. Перемога має відбутися і у свідомості людей, коли громадяни переосмислять свою відповідальність та роль у процесах державотворення. Разом з вами ми маємо вже сьогодні працювати над побудовою нової ідеології і розуміння того, як українці житимуть у безпечному середовищі. Цей досвід ми напрацьовуємо вже зараз, коли поновлюємо присутність усіх органів системи МВС на звільнених від загарбників територіях. Нині загальна площа цих територій складає майже 20 тисяч квадратних кілометрів від Харківщини до Миколаївщини. Це 668 населених пунктів і сотні тисяч наших громадян. Масштабна робота включає в себе декілька ключових аспектів. Перш за все, стабілізаційні заходи, які проводяться Національною поліцією, Національною гвардією за прямої співпраці Служби безпеки України. Це виявлення колаборантів, диверсантів, встановлення потерпілих від рук окупантів. Складно уявити, що пережили наші люди, перебуваючи в окупації. Вони втратили відчуття безпеки та впевненість. Навіть після звільнення вони не можуть жити спокійним життям через постійні обстріли, глибокі замінування. Будь-який крок чи рух може виявитись фатальним. Тому наступний ключовий аспект роботи на деокупованих територіях – оперативне та гуманітарне розмінування. По оперативному шляху ми вже системно працюємо, в тому числі за допомогою наших міжнародних партнерів. 30% країни залишаються потенційно небезпечними з точки зору мінної безпеки. Перш за все розміновуємо об'єкти критичної інфраструктури для якнайшвидшого відновлення системи життєдіяльності у населених пунктах. Приміщення органів державної влади, соціальної інфраструктури та житлові будинки. Більш глибоке гуманітарне розмінування триматиме щонайменше десятиліття. Пришвидшити цей процес може наявність специфічного обладнання для обстеження території та механічного пошуку і знешкодження вибухонебезпечних предметів. Крім того, у нас напрацьовані безпекові проекти, які ми будемо впроваджувати на окупованих територіях, адже прагнемо, щоб люди повертались у свої домівки. Однак, перш за все, ми маємо потурбуватись про те, щоб безпекова інфраструктура була максимально наближена до населення. Ми маємо забезпечити надання допомоги громадянам у найвіддаленіших куточках нашої держави – оперативної, надійної та якісної. Створення єдиної системи авіаційної безпеки допоможе ефективно реалізувати цей амбітний план. Ми продовжуємо здійснювати аеромедичну евакуацію, пошуково-рятувальні заходи, гасіння пожеж в природних екосистемах, доставку гуманітарних вантажів, охорону з повітря особливо важливих та режимних об'єктів. У населених пунктах центри безпеки виступатимуть осередком швидкого реагування на будь-які звернення людей. Там будуть знаходитись поліцейські і рятувальники. Окремо про рятувальників. Ми працюємо над реалізацією проєкту «Пожежна безпека». Його ціль – залучення добровільної пожежної охорони, удосконалення пожежогасіння, проведення аварійно-рятувальних робіт, порятунку та евакуації людей під час пожеж. Для ефективніших результатів частину техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій ми передамо до створених і навчених пожежних добровільних загонів. До її складу входитимуть місцеві мешканці, які матимуть відповідні знання та обладнання. В цьому контексті продовжуємо працювати над втіленням життя системи 112, одного з інтегруючих елементів до європейської системи безпеки. Фактично, 112 – це своєрідне єдине вікно для невідкладної допомоги населенню.
Але найбільший виклик, який нас чекає, це відновлення присутності на територіях, які перебувають під окупацією вже 9 років. Продовж цього часу і надалі російська пропаганда працює над закріпленням основ отруйного руського міра в головах наших людей. Діти, народжені за цей час, вже навчаються в 2-му та 3-му класі за освітніми програмами саме ворога. Інфраструктуру ми відбудуємо, але вже зараз необхідно працювати над програмами ідеологічної реабілітації наших громадян, яких підім'яв загарбник. Особливу увагу і зараз, і після перемоги необхідно приділити саме прикордонним регіонам. Наразі залишається тимчасово неконтрольованою Україною сухопутна ділянка кордону з Російською Федерацією у 922 кілометри. В ході оборони держави і заходів з відбиття атак противника силами оборони країни було повернуто контроль над ділянкою у 395 кілометрів українсько-білоруського кордону та більше як 1000 кілометрів на кордоні з Росією. Вже зараз ми почали працювати над безпечним кордоном, проєктом, який підвищить рівень охорони рубежів, забезпечить контрольованість, унеможливить проникнення на територію України диверсійних та розвідувальних груп. Засоби контролю на кордоні потребують осучаснення. Камери відеоспостереження з тепловізорами, керовані новітнім програмним забезпеченням по всій лінії державних рубежів, не залишать сліпою жодної ділянки нашого кордону. На деяких відрізках ми вже працюємо з таким оснащенням. Очі кордону бачать далеко. З рубежів рухаємося безпековим шляхом всередину України до територіальних громад. Вже сьогодні ми маємо сприяти зростанню громади, яка буде зацікавлена у взаємодії і співпраці з поліцією як основним актором забезпечення безпеки в країні. Більшість із вас добре знає про основу проєкту «Безпека територіальних громад». Він базується на принципах орієнтування на потреби місцевого населення, підтримки постійного контакту з мешканцями та своєчасного реагування на проблеми громадян. Тут ключовою фігурою виступає поліцейський офіцер громади, який і відповідає за безпеку вірної території. Мільйони наших громадян покинули домівки та знайшли прихисток у мирних регіонах нашої держави та за кордоном. Коли ми говоримо про потерпілих внаслідок повномасштабної війни, можна сміливо заявляти, що кожна людина в нашій державі постраждала. Бойові дії, обстріли, нескінченні і псов ворога вплинуло на всіх. І особливо вразлива категорія в цьому контексті – це наші діти. Діти можуть стати біженцями, бути жертвами та свідками насильства та жорстокості, втратити рідних, бути відірваними від сім'ї та друзів, зазнавати голоду, не мати доступу до освіти та медичної допомоги. Саме діти мають відчути нашу підтримку. МВС продовжує розбудову низки проєктів, спрямованих на створення безпечного освітнього середовища. Це ефективна охорона та управління безпекою в закладах освіти, створення класів безпеки, впровадження спеціальних програм профілактики зі шкільними офіцерами поліції, ювеналами та рятувальниками. Реалізація проєкту «Вихователь безпеки» в кожному навчальному закладі середньої освіти. Зосереджується увага на розбудові безпекової інфраструктури в навчальних закладах всіх рівнів. Це система укриття, протипожежного захисту, оповіщення, пропускний режим, тривожні кнопки, пішохідні переходи та спеціальні маршрути слідування дітей. Загалом безпечний навколишній простір – це базовий запит кожного. Громадяни мають щоденно почуватись в безпеці, пересуваючись в АТО, відвідуючи торгові центри, аеропорти або масові заходи. Водночас кожен українець має чітко усвідомлювати та знати власні права та власні обов'язки. Це передбачено в проєктах системи моніторингу безпеку, а також безпека публічних просторів. Мова йде про встановлення відеокамер, металодетекторів, сканерів для багажу у громадських місцях, ТРЦ, в аеропортах та на вокзалах. Це в тому числі дозволить профілактувати злочинність та контролювати криміногенну ситуацію. Опікуємось відновленням всієї дорожньої інфраструктури, зокрема і фіксації порушень правил дорожнього руху. У межах проєкту «Безпека на дорогах» будуть встановлюватись нові комплекси фото- та відеофіксації цих порушень. Загалом ми плануємо максимально використати всі можливості цифрового світу для покращення якості надання послуг нашим громадянам. По-перше, це зручно і зводить до мінімуму ризик корупційних проявів, з якими вже системно боремось.
цьому напрямку мова йде про цифровізацію наших сервісних послуг, перереєстрація транспортних засобів, бронювання номерних знаків, обмін посвідчення водія планується не лише через сервіси МВС, а й через інтеграцію в застосунок Дія, завдяки нашій співпраці з Мінцифрою. Такі ж підходи будемо використовувати і в питаннях контролю за обігом зброї, коли громадянин зможе легально придбати та зареєструвати відповідну зброю через цифрові сервіси. Ми працюємо над безпекою в кіберпросторі, відбиттям ворожих кібератак, захистом персональних даних, запобіганням онлайн-шахрайствам. Водночас вкрай важливим та актуальним аспектом безпечного кіберпростору є інформаційна гігієна нашого населення. Тому необхідно підвищувати рівень грамотності українського суспільства, щоб кожен ще з дошкільного віку став невразливим до інформаційних атак ворога. Бо психологічна операція операції ранять так само, як і ворожа куля. Надважливим напрямом роботи є та буде надалі взаємодія з ветеранами війни. Ми піклуємось про фізичне та ментальне здоров'я наших бійців. Робимо все можливе для того, щоб учасники бойових дій, які, на жаль, отримали травми, що призвели до втрати кінцівок, мали можливість протезування та найшвидшого повернення до повноцінного життя. Одним із проєктів безбар'єрності, який запускає МВС, є автошколи для людей з інвалідністю. Він дозволяє набути навичок водіння та отримання посвідчення водія у складі змішаних інклюзивних груп. Тепер, враховуючи наш досвід повномасштабної війни, ми зовсім по-іншому маємо подивитись на формування безпекового простору навколо нас, сьогодні і на майбутнє. Адже якщо в нас є безпечна кожна громада, то в нас і безпечний регіон. Якщо в нас є безпечний кожен регіон, то в нас безпечна країна. І саме безпека є основою для подальшого розвитку нашого суспільства. Тобто це філософія підхід за принципом «він-він», коли виграє громада, регіон і країна. Отже, кожен українець, кожен громадянин, бізнес і громадянське суспільство. Це важливо розуміти і робити зараз під час війни. І це стане ще важливішим після перемоги. Робимо все можливе, а подеколи більше, щоб ці плани втілились в реальність. Ми почали цю роботу вже вчора. Сьогодні пропонуємо усім долучитися до неї, щоб наше завтра було переможним та перспективним. Слава Україні!